27 февраля в 10 утра вы прибыли в Черноморск. Поднялись на 10 этаж. И... Все втроем поднялись, да, на 10 этаж? Да. С 10 этажа уже начали смотреть, где какая квартира, что обстукивает, кто есть дома. То есть звонили или стучали в двери? Где звонили? Стучали. Так. Дальше нашли квартиру. Хорошо, выложите, пожалуйста, на капот все предметы, которые находятся при вас. Что это за часы? Часы. Чьи это? Мои. Вам принадлежат? Да, да, да. Наверное. Что это такое? Объясняйте. Я, насколько помню, это инструмент. Для чего? Для открытия. Каких? Квартир. Останнім часом на території області почастішали випадки скоєння квартирних крадіжок. В зв'язку з цим керівництвом Головного управління Національної поліції в Одеській області було прийнято рішення про проведення на території області цільового відпрацювання під умовною назвою «Квартира». В рамках проведення цільового відпрацювання співробітниками Чорноморського відділу поліції, співробітниками карного розшуку були затримані молодики, які скоювали квартирні крадіжки на території міста Чорноморськ та інших населених пунктів. Ними виявилися три особи віком від 19 до 24 років, жителі Білгород-Дністровського району, які скоювали квартирні крадіжки шляхом підбору ключа до замка вхідних дверей від помешкання громадян. Останніх було затримано на виході з квартири. В них вилучені речові докази, які підтверджують їхню вину до скоєного правопорушення. Затримано в порядку статті 208 КПК України. На теперішній час вирішується питання про обрання запобіжного заходу та притягнення останніх до кримінальної відповідальності. Ви рані судді привлекаєте до відповідальності? В якому році по якій статті? 17-396. Заздалегідь необіцяне приховування злочину. В 17-му році по 396.